У домі ветерана дітки розмальовували великодні писанки та пряники для військових, які зараз перебувають на території операції Об'єднаних сил. Допомагала маленьким умільцям майстриня Олена. Прийшла сьогодні допомогти дітям опанувати мистецтво писанків, зрозуміти значення української автентичної писанки. Зараз дітям дуже важко зосередитися на тій внутрішній молитві, на тому посиланні в світ, яке ми несемо писанкою. Тому що вона має велике значення, особливо, якщо вона пишеться для когось в подарунок. Спочатку розукрашував, потім почав там як-то цими білими штучками робити, потім свічкою. А чому зеленого кольору? Для воїнів АТО. Я сюди приїхала, щоб зробити писанку і передати цю писанку воїнам АТО. До акції «Великодні дзвони, молитва за мир» долучилися учні загальноосвітніх шкіл та профтехучилищ міста Житомира. Діти виготовили листівки, які разом із писанками та пряниками передадуть військовим на схід. До сьогоднішньої акції до нас долучилися і учні загальноосвітніх навчальних закладів, як міста, так і професійних технічних закладів Житомирської області, Житомирського району. Учні, студенти, діти створили дуже багато листівок, привітань, склали вірші, розповіді, які їх висвітлюють свої емоції, почуття і таку підтримку до наших воїнів і бажають миру, і злагоди і всім повернення живим додому. Присутні разом із протоієреєм Юрієм Булавою молилися за військових та мир в Україні. На засланні у в'язницях, на тяжких роботах караються і мучаться, за вдів, за сиріт, за каліки немічних, за воїнів. І ця молитва насправді була дуже щиро, і ми кожного дня з дітками молимося за вас. І хочемо, щоб і цей Великдень для вас також був великим днем. Щоб у ваших серцях був мир і спокій, щоб янголи оберігали вас там, де ви є. І щоб ті янголи, які вже на небі, ваші друзі, просто спостерігали. І нікого із вас більше не дочекалися. Гарного Великодня вам, хлопці і дівчата. Валентина Дорош, Тетяна Беляк, телеканал СК1.